Наталія Ришкова, організатор екологічної акції World Cleanup Day, викладач Миколаївського коледжу транспортної інфраструктури. Так, і пані Наталя вже у нашій студії, тому ми вас вітаємо. Доброго ранку. До речі, ми зранку ось дізнався, що у пані Наталії сьогодні день народження. Ми вас вітаємо з цим святом, бажаємо відірвали вам всього найкращого. Відірвали від святкового тортика якраз, та, і ви долучились до нас, аби розповісти таку важливу річ. Міжнародний марш за клімат. Так, це важливіше тортик. Ну, тортик буде пізніше трошечки. Так, через два дні відбудеться така наймасштабніша кліматична подія цього року взагалі на планеті, тому що долучиться до неї приблизно 150 країн. І ця подія буде також відбуватися і в Україні. І у нас всеукраїнський цей міжнародний марш за клімат, така основна пройде частина у Києві, і 10 організаторів цього маршу – це екологічні організації. Вони запропонували приєднатися саме до них в Києві, тому ми вирушаємо з Миколаєва в Київ. Ну, щоб акція виглядала масштабнішою, так? Щоб не просто десь там купка людей в кожному з міст, так? А щоб люди з'їхалися в Київ і зробили велику-велику колону, так? До речі, як ви думаєте, як важливо, все ж таки так? Краще? Чи все ж таки, щоб люди заїжджали, долучались до цієї акції і тільки в одному місті, якраз у столиці, так? І чи все ж таки, щоб ось кожне місто об'єдналося, але проводило цю акцію тільки у своєму місті? Як ви думаєте? Ідеально було б, звичайно, щоб в кожному місті ця акція пройшла, цей марш пройшов. Паралельно, так? Да, і паралельно, і в Києві. Ну, в нашому місті не буде в цей день маршу, тому що ми все-таки їдемо, вирішили, до Києва. Але це важливо саме долучитися в Києві. Чому? Тому що буде відкритий лист до президента, підписаний 10 цими екологічними організаціями, які проводять марш. І плюс доєднаються ще приблизно 20 екологічних організацій з інших міст і також будуть підписувати цей лист. Тобто, в плані того, що ця подія має відбутися так, щоб влада відреагувала, побачила, почула і побачила, що цей лист підписаний багатьма організаціями. Чи лист має змогу дійти швидше до свого адресата? Саме в п'ятницю, коли працюють там люди в адміністрації президента, тому що марш буде проходити з Михайлівської площі до адміністрації президента. Тобто ви пройдете повз. А розкажіть, будь ласка, які вимоги ви ставите перед президентом, так, перед урядом? Що потрібно змінити, на вашу думку? З останніх подій, коли вже в цьому році заговорили про те, що все-таки кліматична криза є і потрібно реагувати швидко на неї, голова Організації Об'єднаних Націй про це сказав місяць тому. Це науковий факт був. Але цей факт замовчувався, тому що певним людям, які контролювали і засоби масової інформації, і за рахунок майбутніх поколінь заробляли гроші на викопному паливі, їм було не вигідно озвучувати про те, що спалювання викопного палива призводить до кліматичної кризи. Я думаю, це насправді тільки одна з причин, через яку ми маємо достучатися до нашої влади. Так, тому що джерел викидів парникових газів насправді декілька, і от по цим вимогам, перше, звичайно, це енергетичний сектор, має відбуватися швидкий перехід, швидкий поступовий перехід до 2050 року на відновлювані джерела енергії нашої. А відновлювані джерела енергії, нагадайте, будь ласка, це що? Відновлювані джерела енергії для нашої країни актуальні – це використання сонця, вітру і біомаси. Це також зробити пріоритетом саме енергоефективність в країні, виділяти кошти на це і займатися таким чином, щоб це дійсно були заходи з досягнення цього результату ефективного, скорочення використання електроенергії взагалі. Як багато учасників їде з вами? Я ж так розумію, що ви їдете, так? Ну так, я їду, і учасників насправді не багато, тому що п'ятниця все ж таки робочий день, і багато людей не змогли долучитися саме через це. Хоча в Фейсбуці ця подія була створена, я побачила, що дуже популярний був захід, багато репостів було зроблено, але не дуже багато людей їде. Їдемо ми залізницею, тому що
найекологічніший і найекономніший такий вид транспорту. І, ну, потім вам кошти за ті квитки якраз повернуть. І також ці кошти за транспорт будуть покриті, відшкодовані людям. Так. Тобто одна з вимог – це змінити енергетичний сектор. Так, да, це перша вимога, тому що він продукує найбільшу кількість парникових газів вуглецю. Друга вимога – це припинити дотації у промислове тваринництво, тому що це джерело теж дає дуже багато викидів метану саме. Тобто, ну, ми маємо все-таки і на своєму рівні особистому зменшувати споживання м'яса червоного, да, ну, скажімо так, переходити на біле, на курятину. Ага, якщо тобто, ми можемо відмовити зменшити корови, свині, це все відкидаємо, у нас залишаються лише кури, так? Це більш екологічно чистий продукт. Так, так. Якщо ми не можемо відмовитись взагалі від м'яса, то краще все-таки курятина для нас. Чи самі ви дотримуєтесь ось такого раціону? Намагаюся. Але... Коли ви вирішили для себе, що ось варто розпочинати? Починати можна з того, щоб зменшувати і змінювати свої звички. Ну, ви самі, коли ви вирішили? Коли ви дізналися ось цю інформацію, чи заздалегідь? Ну, в принципі, все, ну, я вам скажу так, що, ну, десь рік тому саме з цієї проблеми, з питання глобального потепління, коли інформація дізналася, я, до речі, не замислився над тим, що ось таке тваринництво може шкодити екології. Ну, тому що там дуже багато метану продукує саме цей вид тваринництва. І так, ну, а як ви гадаєте, якщо все ж таки так у нас вдасться змінити, вдасться достучатися до влади і будуть змінені енергетичний сектор, так, промислове тваринництво, скажімо так, зміститься акцент, то чи вплине це на ситуацію, чи покращиться її? Я думаю, що якщо всі країни будуть рухатися в одному напрямку, то це, звичайно, це і є рішення. Я думаю, що ви цю позицію досліджували ще й в інших країнах. А на якій країні варто рівнятися або хоча б дізнатись про їх досвід? Ну, що вже... в них є ось ці покращення? Покращення, от саме енергетичний сектор, наприклад, це та ж сама Німеччина і скандинавські країни, Данія. Тобто європейські країни, вони зараз активно рухаються до цілей Паризької угоди, до виконання цілей Паризької угоди по зменшенню викидів парникових газів. Австралія, я знаю, вона дуже активно використовує теж сонячну енергетику. Це, ну, тим паче це Австралія, так, не використовувати і там, ну, це було майже гріх, так. Величезна територія, да, багато сонця, да. А сонячні батареї, до речі, у нас на півдні України теж зараз запускаються дуже багато проєктів по сонячним батареям. Тим паче у нас діє зелений тариф. Це така штука, коли ви продукуєте свою власну енергію, споживаєте її, а потім залишок ви можете продавати, тобто на цьому можна ще й заробляти. Але спочатку все ж таки потрібно трішечки назбирати коштів, а потім вже бачите, продавати. Це, так. Достатньо тобто така потрібно штука. Ось це якраз все і враховувати. Затратно. Окей, марш, ви казали, ви будете рухатися від Михайлівської площі? Да, так, можете розповісти про детальний маршрут? Розпочнеться. Я, чесно кажучи, маршрут, по якій саме вулиці, я не знаю, як буде рухатися марш. Але я знаю, що до адміністрації президента, тому що хочемо вручати відкритий лист. Ну, це буде мирний марш, правильно? Так, звичайно. Ми сподіваємося, що нова влада нас почує, побачить, і будуть покращення саме в екологічній сфері нашої країни. Є достатньо цікава історія цього міжнародного маршу, наскільки мені відомо, то вона пов'язана із однією школяркою, так? Ну, так як в п'ятницю проводиться марш, то це якби частина глобальних кліматичних страйків, які проходять щоп'ятниці. Приблизно рік тому це все почалося, цей рух Fridays for Future почався. Де саме почалося це? Це почалося з однієї людини, тобто одна людина може змінити дуже багато, від кожного з нас дуже багато залежить насправді, да, це підтверджує. Почалося в Швеції з 15-річної дівчинки, яка сама почала виходити на протести під будівлю шведського парламенту. І потім до неї приєдналися люди і країни. І загалом зараз вся планета про неї каже,
Це дійсно такий дуже цікавий феномен. Грета Тунберг, якщо не помиляюсь, звати цю дівчинку, так? Грета Тунберг. Так, тому, друзі, якщо ви знаєте, досі ви дотримуєтесь того виразу, що «та що я один можу змінити?» Як бачите, чуєте, можете. Одна школярка. І цей також це буде, до речі, в п'ятницю, так, не дарма цей марш буде проходити, так ви казали. Так. Тобто це якраз поєднання цих двох акцій. Ну і плюс він відбудеться перед кліматичним самітом у Нью-Йорку. Він цей саміт пройде 23 вересня, а марш 20-го. Тобто привернути увагу політиків до того, щоб вони пришвидшили свої дії. Слова – це добре, але потрібно ще дії для того, щоб подолати кліматичну кризу, про яку зараз вони ж самі говорять. Знаєте, ми сподіваємося, що влада, і не тільки влада, та й інші миколаївці і українці взагалі вас обов'язково почують. Я думаю, що це грішно не почути, оскільки навіть у вас мріє. Тому що перед початком нашої розмови запитала пані Наталя, яка у вас мріє. Ну, щоб нарешті у нас була нормальна кліматична ситуація. А наскільки вона зараз є критичною? Чи вже потрібно так дзвонити у колоки і казати, все, друзі, нам потрібно щось ось прямо зараз змінювати? Чи все ж таки можна якось або ще ми все почекати? Ні, чи ще прямо щось? Зараз, да, тому що ну вчені кажуть, що нам залишається 11 років, але тут різні прогнози, розумієте, що насправді ця ситуація настільки швидко змінюється, і ми самі бачимо, в цьому році взагалі стільки пожеж масштабних відбулося саме через аномальні температури, танення льодовиків пришвидшилося, воно починається раніше, рівень океанів піднімається швидше, тобто прогнози вчених, вони не зовсім відповідають дійсності, тому що клімат змінюється ще швидше, ніж прогнозується. Не встигають його досліджувати. Так. Що ж, друзі, дійсно, час рухається швидко, а ось вже і у нас змінився час, і тому ми маємо вже передавати слово до студії новин, оскільки вас там чекає Вікторія Андрушківа. Ми дякуємо нашій гості Наталії Ришковій за таку інформацію. І вам дякую теж. Дякую за візит. Сподіваємося, що марш дійсно приверне до себе велику кількість людей і найголовніше – увагу влади до цієї проблеми.